Олександр Дяченко приніс до сесійної зали коробку з яйцями та зеленкою. Чоловік поставив її на президію, де сидів мер Олександр Сінкевич і секретар міської ради Тетяна Казакова. Ми не хотіли порушувати закон. Ми не хотіли його обливати, закидувати яйцями. Але цей подарунок був знатяком. Якщо він буде продовжувати в такому ж руслі, саме цією ганьбою він і закінчить зеленкою і яйцями. Олександр Дяченко звернувся до мера, аби той вибачився перед усіма містянами за кадрові призначення. Йдеться про директора КОПа Гліба Новоторова, а також за те, що дітей в школах та садках годують маргарином і неякісними сосисками. Дитина самого Дяченка не харчується у дитячому садку. Мій особистий інтерес, щоб ці люди, які зараз керують містом, так бездарно більше не прийшли до влади цієї. Ні депутати, ні мер. Речник патрульної поліції Віталій Дишко говорить, що так як у чоловіка не було зброї, то його впустили до сесійної зали. Громадянин пояснив, що це його особисті речі, при ньому нічого забороненого не було, ані зброї, ані холодної зброї. Так як не було від депутатів ніякої заборони на проход громадян, після досмотру його відпустили і пропустили до сесійної зали. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв.